Їх голоси звучать під землею на глибині понад 70 метрів. Дніпряни та гості нашого міста чують їх, коли спускаються в метро. Підземку Дніпра озвучують одразу двоє – Максим Босик та Олександр Ходирєв. Хто ці люди, які підказують пасажирам зупинки метро, наша Ольга Величко розкаже. На станцію вокзальна прибуває потяг. У вагон заходять пасажири і голос сповіщає. Попереджено, двері зачиняються. Знайомтесь, Максим та Олександр. Голоси підземки Дніпра. Оце зараз чий голос? Це державною мовою я оголошую. Це зараз Олександр оголошення про станцію Заводську, те, що вона закрита. А далі додаткова інформація буде моїм голосом. Закриваємо двері. Посадка закінчена, двері, порядок. Поїзд готовий до відправлення 60, графіком вперед. Вони підказують зупинки, попереджають. Двері відчиняються та зачиняються і нагадують про ковідні правила. Вони з метро на «ти», бо обоє ще й працюють в підземці машиністами. Вмикаємо, вмикаємо, вмикаємо. Двері, порядок, 40, стрілка по маршруту, синій 2, поїхали. Так, зараз ми прибуваємо на станцію метро «Будівників». Машиністи згадують, записи робили не у професійній студії, а в депо. 112, перевірка. Так, готовий, добре. Навушники, мікрофон та ноутбук взяли свої і так і створили інформатор у новому звучанні. В мене така ідея виникала ще роки, мабуть, 2-3 тому. Тому що хотілося додати десь трошки додати інформацію, наприклад, по станції вокзальна ми додали інформацію про пересадку на тролейбусні маршрути. По станції Проспект Свободи змінився номер маршруту трамвая, замість 18-го почав їздити 19-й трамвай. І трошки підкоригували, додали додаткової інформації. І ось так у нас вийшло. Шановні пасажири, станція Заводська тимчасово закрита для обслуговування пасажирів. Поїзд прослідує її без зупинки. Це був найперший запис, зроблений саме для нового інформатора. Максим – дніпрянин і в метро працює вже 6 років. А от Олександр – переселенець з Харкова. І коли приїхав у березні 22-го до Дніпра, без підземки, каже, не зміг і на новому місці. Я одразу зрозумів, що я хочу саме в метро, тому що я в Харкові працював в метрополітені. В перший же день прибіг до метро, спитав, потрібні машиністи? Так, потрібні. Пройшов співбесіду тут в депо і мене взяли. В Харкові підземка більше, ніж в Дніпрі. Але в Дніпрі за рахунок невеликих масштабів, тут всі як сім'я, мені дуже це подобається, зі всіма дуже швидко познайомився. Мені тут комфортно, чесно, я класно себе почуваю саме в Дніпрі. До своїх голосів згучномовці вже звикли, кажуть машиністи, як і їх рідні. У мене мати майже кожного дня користується метрополітеном, коли їздить на роботу. Їй дуже приємно чути мій голос. От вона пишається своїм сином, можна так сказати. Моментально реагує дружина. Вона завжди спускається в метро і каже, що я завжди з нею. За одне коло із Покровської і до Покровської машиніст вмикає запис 20 разів. А якщо інформатор ламається, то оголошують все наживо. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна зупинка – станція Металургів. The next station is Металургів. Звук відрізняється, тому що вагони 95-го року випуску, динаміки вже трошки, мабуть, застарілі, тому звук трошки по-іншому відтворюється. І Максим, і Олександр зізнаються, задоволені тим, як лунає зараз підземка Дніпра, але найбільше серця в обох лежать все ж таки до керма потяга. Зміна починається сьогодні в 15:29, їжджу я в поїзді до 23:30. Потім машиніст іде спати, тобто я буду спати вночі 5 годин. І о 5 ранку я встаю і до 9 ранку я ще працюю. Чесно сказати, спочатку були плани йти працювати на залізницю, але життя повернулося так, що мені сподобалося в метрополітені. Тут своя атмосфера, дуже приємно їздити, насолоджуюсь, чесно кажучи, насолоджуюсь. Один за одним потяги відправляються. Максим та Олександр знову і знову везуть пасажирів. Адже всі ми їдемо до однієї зупинки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Перемога.
І вже у п'ятницю ми познайомимо вас із тією, за чиїм голосом щодня йдуть тисячі українців. Хто вона? Диктор залізничного вокзалу Дніпра. Дивіться вже завтра у вечірньому випуску новин тільки на телеканалі «Відкритий». Ольга Величко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».